це Богданчик зробив ліжечко червоне, це він Богданчик. А на зеленому ліжечку це мама Ангелочик, а їх охороняє папа Бик. Чого папа Бик? Бо тато у мене найсильніший чоловік у світі, сказав він. Григорій Бойко з Мелітопольського району Запорізької області. Зараз він з дружиною Тетяною і 5-річним сином Богданом живуть у соціальному гуртожитку на Львівщині. На початку повномасштабного вторгнення, коли їхнє містечко потрапило в окупацію, у хлопчика батьки зауважили проблеми з оком. На третій день пішли колони окупантів. Тобто ми були відрізані взагалі від всього. Тобто доступали вони з Херсону і потім через Мелітополь. Чому ми почали виїжджати? Тому що ми зрозуміли, що в нашої дитини проблеми із здоров'ям. Очко ліве почало дуже вилазити, він почав так якось не так дивитися. Виїхати з окупованої території спочатку вдалося лише Григорію з сином. Спершу у Запоріжжя, потім в Одесу. Ми змогли це все організувати і потім ми вирвалися. Але дружина залишилася там. В Запоріжжі зробили МРТ і виявили дуже велику пухлину. І скерували нас в Одесу Філатова. В Одесі хлопчику зробили першу операцію. Аналіз показав, що в нього рабдоміосаркома, дуже небезпечна форма хвороби, онкології. Продовжили лікування у Львові, у Західноукраїнському дитячому медичному центрі. Поки мама хлопчика була в окупації, чоловік самотужки дбав про сина. Після 2 місяців мамі Богданчика Тетяні під обстрілами теж вдалося виїхати. У Західноукраїнському дитячому медичному центрі Богданчику зробили ще одну операцію. Її провів турецький хірург Хакан Агір. Хлопчик переніс 2 курси хіміотерапії. Лікування триває майже 2 роки. У нас зараз підтримуюча хімія. Ми її маємо раз на тиждень. Потім ми залишаємося вдома. Ми вже не залишаємося в лікарні, як було раніше, під тими апаратами, під тими каплями. А зараз ми вдома. Початком повномасштабного вторгнення Західноукраїнський дитячий медичний центр став так званим евакуаційним хабом для онкохворих дітей з усієї України. Тут приймають на лікування, а також відправляють за кордон. Більшість пацієнтів – це діти дошкільного віку, розповідає керівник клінічного центру дитячої медицини Роман Кізима. І додає, чим раніше виявити рак, тим більше шансів на повне одужання. Якщо вчасно звернутися, то шанси на одужання понад 90%. В дитячому віці дуже складно навіть уважним батькам і уважним педіатрам вчасно виявити онкологію, бо це є такі захворювання, які рідкісні, вони маскуються під інші. Тому майже половина дітей потрапляють у стані з пізніх стадій, тобто 3-4 стадія, або вже в тяжкому стані. Це не означає, що ми не можемо їх врятувати. Ми все одно можемо врятувати будь-якого пацієнта з будь-якої стадії. Просто це буде довше, коштовніше. За словами керівниці обласного департаменту охорони здоров'я Наталії Літвінської, в Україні онкологію щороку діагностують у понад 1000 дітей. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Єгор Приходько, Суспільне новини, Львівщина.